29 квітня, напередодні найбільш шанованого християнами свята, читальна зала Смілянської міської центральної бібліотеки перетворилася на справжню майстерню великодніх поробок. Декор для великодніх кошиків з величезним ентузіазмом згодились виготовити юні гімназисти Сміли. Напередодні великодніх свят вже доброю традицією стало протягом багатьох років в нашій дитячій міській книгозбірні організовувати творчі зустрічі з нашими талановитими юними читачами та майстрами, які дарують радість від спілкування і допомагають нашим читальникам створювати якісь гарні великодні вироби. Цього разу діти працювали з фетровим матеріалом. Він приємний на дотик, тримає форму і дозволяє зробити бажаний виріб. Майстриня Анна Чернай, котра допомагала школярам виготовити поробки, запропонувала їм фетр різноманітних кольорів. Доповнили його стрічками з орнаментом, атласними стрічками, стразами та напівбусинами. Самі не перший майстер-клас. Я довго співпрацюю з дитячою бібліотекою. Сьогодні ми виготовляємо прикрасу до великоднього кошика. Чого саме прикрасу до великоднього кошика? Бо напередодні великоднього свята і ця прикраса піде до наших воїнів АТО. Діти дуже, ви бачите, старанно відносяться до своєї роботи, їм дуже цікаво. Переглянувши невелике пізнавальне відео про те, що таке Великдень, чому свято має таку назву, чому пасхальне привітання звучить саме як «Христос воскрес, воістину воскрес», чому до Великодня розмальовують крашенки та печуть сирні паски, та до чого тут великодні кролики, усі працювали з захопленням. У ці дні ми обов'язково намагаємось порадувати і згадати наших захисників, які знаходяться в зоні об'єднаних сил. І, звичайно, в цьому році ми також долучилися з нашими читачами, учнями 3-го Б-класу гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора, учні 5-го Б, які сьогодні присутні під час майстер-класу, також активно долучилися разом зі своїми однокласниками до збору великоднього кошика для захисників України. Перше, те, що ми зібрали, це дитячі листи, це смаколики, це якісь теплі слова побажання, малюнки і підтримка, в які діти вкладають свою душу, коли створюють ці роботи. Ми передали вчора в зону об'єднаних сил через наших добрих знайомих волонтерів громадської організації «Самобери на Січ». Ці пасхальні яєчка, які дітки створюють, надійде також найближчими днями до захисників України через волонтера, військового капелана, отця Михайла Шевчака. Атмосфера свята Пасхи надихає людей на оновлення, на віру в добро, на віру в краще, світле майбутнє. Тож свої вироби діти створювали з найкращими помислами і найтеплішими побажаннями. Адресували їх, звичайно, українським захисникам. Я б побажала воїнам щастя, здоров'я і щоб вони перемогли. Я побажала, щоб воїни швидше повернулися до своїх рідних, до свою державу. І щоб вони були здорові і живі. Великодні фетрові яєчка, які діти зробили власноруч, вийшли чудові. Вони обов'язково подарують частинку теплоти і радості дитячих сердець бійцям, котрі захищають кордони на сході держави. Та кожна учасниця майстер-класу зауважила, що опанувавши нову техніку, зробить подібний виріб ще й вдома для своїх рідних.